І на роботі, і на турнірах. У Хмельницькому відбулися командні змагання серед силових структур. Кілька місяців тому місцеві силовики вправлялися у естафеті. Цього разу у кросфіті. Самі змагання включають у себе три етапи по 8 хвилин. Тобто за цих 8 хвилин команда, яка передає один одному естафету, повинна зробити максимальну кількість повторень певних вправ. Судді вже професійні тренера по кросфіту. Вони мають сертифікати, вони пройшли відповідну спеціальну підготовку і вони доволі досвідчені в своїй справі. Якщо судді професіонали у спортзалах, то учасники у своїх гаванях. Так Олександр Тимець – патрульний поліцейський. Окрім улюбленої роботи, зізнається чоловік, має і улюблене хобі. Так вже 17 років захоплюється карате. Наразі хмельницький коп – неодноразовий чемпіон та призер європейських та світових турнірів. На перемогу претендує і сьогодні. Втім, додає, суперники не менш гідні найвищих нагород. Всі суперники. Не можна сказати, що хтось гірше, хтось краще. Всі переборюють самі себе. Це витривалість, а інколи треба і побігати за правопорушником в бронежилеті, з камерою, рацією і зі зброєю. Вперше за звання найсильнішого силовика змагається нацгвардієць Владислав Насідач. Насправді, каже юнак, усе життя займався рукопашним боєм. Ось з кросфітом поки що не знайомий. Взагалі результат ніякий не планував, бо я перший раз виступаю по кросфіту, перший раз навіть займаюся кросфітом. Я не знав, не розчитував свої сили, але думаю, виступив на достойному рівні. Так само за перемогу змагається і вогнеборець Володимир Касянчук. Перед небезпечною професією чоловік вже кілька років захоплюється гірьовим спортом. Неодноразово захищав честь міста та й області на змаганнях всеукраїнського рівня. А ось у кросфіті пробує себе вперше. Дуже цікаво для мене. Перший раз отримую шалений досвід для себе. Тут дуже важлива стратегія, важливо розподілити сили по етапах, щоб дійти відповідно до кінця певного кругу. За підсумками трьох турів і визначили найсильнішого силовика. І хто б міг сумніватися, що першу та другу сходинку змагань займуть бійці спецпідрозділу «Альфа», третє місце у підрозділу ТОР патрульної поліції міста. Тетяна Кукуріка, Антон Чапалда, новини телеканал «Ті8+.»